Ти де була? Котра година? Ти де і з ким ходиш? Я... Хто тобі виписує? І навіщо? Подивись, що я сьогодні собі купила. Ти за скільки купила це шмаття? 700. Покажи чек. Ти для кого так нарядилась? Ні, ти в такому ходити не будеш. Відносить магазин. Пішли геть звідси, тобі тут не місце. Що це було? Скільки можна розмовляти? Thank you.